No? No. І що вам можна сказати? На. Привіт, Олексій. Привіт. Ви, як у нас тут найсміливіший добровольець, можете поділитися, наскільки легко володіти новими техніками нанесення інноваційних матеріалів? Матеріал цікавий досить. З мікроцементом я не працював раніше. І було цікаво спробувати щось новеньке. Матеріал досить еластичний і досить легко його було наносити, але є свої нюанси, які підказав професійний майстер Роман. І ці нюанси, якщо враховувати, то тоді можна уникнути тих проблем, які можуть виникнути на об'єкті. Що вас спонукало прийти сьогодні на цей захід? Спонукало навчитися чогось новенького, бо декоративка – це неймовірний фронт, де можна завжди чимось навчитися, завжди можна розвиватися, і це мистецтво. І тут немає границь і обмежень. І я не міг скористатися такою, точніше, не міг упустити таку нагоду зустрітися із професійними майстрами, у яких реально можна чомусь навчитися. Звати Мар'ян, займаюся декоративними штукатурками в місті Львів, Львівській області, в принципі. Ви володієте всіми техніками і методиками? Всі? Майже. Майже? Так. У вас є найулюбленіше? Є. Бетон. Супер. Скажіть, будь ласка, де ви черпаєте натхнення і де підглядаєте новинки? Ну, ресурс такий, скажімо, як інтернет. Раз. Два, ну, якісь там, скажімо, поєднання певних кольорів. Десь в дизайнерів, підгледів, якісь художні, скажімо, література. Тому воно так потихеньку, знаєте, збирається до кубки і десь щось виходить, якийсь певний результат. Ну. А як ви думаєте, на яку аудиторію розрахована ваші інноваційні оздоблювальні матеріали? Які перспективи їх використання в майбутньому? Ну, це, скажімо, більше як дизайнери мають внедряти, тобто з клієнтами вони показувати. Тому що, скажімо, як декоративні штукатурки, ну, людина може, в принципі, прийти вибрати собі в епіцентрі в будь-яку, скажімо, та, але якісь там трендові, скажімо, кольори, фактури, тобто це вже більш дизайнери. Ну, а як ви думаєте, для оздоблення вони краще підходять для квартир чи, можливо, дискотек, кафе? Ні, ну це є, скажімо, універсальне. Тобто нема такого чисто направлено, типу, там, в квартирі робити, в будинку, там, чи в магазинах, в салонах, тобто нема такого. Це універсальна, скажімо, декоративна штукатурка, це універсальний такий вид, що він підходить під будь-які інтер'єри. Тобто нема якоїсь там класифікації, там, от, наприклад, то буде тільки там і більше ніде. Ні, воно і використовується і на фасадах, і всередині. Тобто там великий вибір, скажімо. Навіть, скажімо так, безмежний. Тут, скажімо, як зіграє фантазія і дизайнера, і майстра, тобто і самого замовника, як він себе буде поводити. І що він бачить, десь, може, бачив, десь їздив, щось підгледів когось. Ну, і реалізовує тільки під себе, там, під свій стиль. Тобто тут, ну... Тобто, як ви ще думаєте, ці матеріали створюють більше затишок, чи вони є домашній такий затишок, чи це вони є такі більш як, ну, холостяцькі? Є, скажімо, різні там бетон і лофт, та це більш таке холостяцьке, тобто таке молодіжне направлення. Ну, воно не є там. В принципі, і людям з такого ж, скажімо, старшого віку вони теж, в принципі, підходять, якщо вони йдуть в моду з тенденції, тобто такого плану. Переважно там воно якби для створення комфорту. Як ви думаєте, популярність цих оздоблювальних матеріалів пов'язана з їхньою практичністю, чи це більше данина моді? Ну тут, в принципі, і практичність, і мода. Тому що, скажімо, декоративна штукатурка, вона є більш практичніша, ніж звичайна, скажімо, фарба. Так? Вона виглядає більш престижніше. Тобто фарба – це однотонна, просто там, або якісь шоковиста матові фарба легеньким блиском. А декоративна фарба, типу точенти, лави і тому подібне, вони їм нанесуть якийсь декоративний ефект, вони мають відблиск, вони мають малюнок.
Тобто тут вже є зовсім інше направлення. Тут порівняти їх, скажімо, ну, більша практичність і естетичність. Скажіть, будь ласка, що ви бачили сьогодні цікавого і що візьмете собі на замітку в роботу? Що хотіли би спробувати? Мікроцемент. Тобто тут, скажімо, ну, ринок попиту породжує якби пропозицію, і тому треба зараз щось йти в ногу, тому що декоративні штукатурки це є, вони були, є і будуть, да? А мікроцемент це таке, скажімо, ноу-хау. Ну, не таке вже, скажімо, ноу-хау, але новинка якби в такій темі, що його замінюють плитку, замінюють ламінати і тому подібне. Тобто це воно тільки починає ну, якби, йти в попит. Тому я думаю, досить, скажімо, буде цікаво. Добрий день, мене звати Назар, я є начальник відділу декор магазину «Епіцентр», це місто Львів. Начальником працюю вже 10 років і зараз присутній тут на майстер-класі від Фейдалю. Можете нам розповісти, чи є великий попит на декоративні штукатурки і чи є взагалі майбутнє в цьому напрямку і чи українці готові до використання таких матеріалів? Скажу вам, що саме на Заході є досить великий попит на декоративні штукатурки, тому що мережа «Епіцентр», ви знаєте, це є загальноукраїнська мережа і досить потужна, можна сказати, навіть монополіст. І саме Львів займає ну, досить ключові місця в продажах декоративних штукатурок. Справа в тому, що люди тут є поціновувачі таких декорів, мають гроші і готові платити свої зароблені за красоту. Якщо говорити про якісь цифри, від яких ми відштовхуємося, то по декору Львів і Західна Україна займає, входить в п'ятірку, тобто ми подекуди переганяємо навіть київські маркети по реалізації декору. Тому це є перспективна галузь і дуже добре, що Фейдаль розвиває її. Можете, будь ласка, сказати, що сьогодні ви побачили цікавого і що візьмете собі на замітку в роботі в майбутньому? Ну, сьогоднішній семінар, він є досить цікавий і потрібний. Чому? Тому що новий матеріал і у Львові, я ще, в принципі, навіть не знаю, чи є у Львові майстри, які можуть зробити от такі ефекти металу. Для того, щоб майстри не боялись його купляти і робити, працювати, то такі заходи треба проводити. Це, я думаю, що плюсом відобразиться на реалізації вашої торгової марки, саме металу. Мені запам'яталося ну, сам процес від початку до кінця. Тобто я побачив рівень тих майстрів, яких ви сюди покликали. Ну, до такого рівня треба дорости, дожити, і вони ті знання мають передавати хлопцям на місцях. Скажіть, будь ласка, що ви бачили сьогодні цікавого і що візьмете собі на замітку, в роботу, що хочете спробувати? Ну, на замітку, в роботу я, напевно, буду більш звертати увагу, так як я є начальник відділу торгового, буду звертати увагу своїх хлопців і представників Фейдаль на реалізації саме даного продукту, який ви сьогодні презентували. Це цікаво. Я нам так імпонує ваша зацікавленість. Давайте познайомимося. Могли б ви розказати, чим ви займаєтесь? Так, звичайно, мене звати Олена Білоус. Я займаюся дизайном інтер'єру. Що ви сьогодні цікавого для себе найбільш цікаве підчеркнули? Що ви використаєте в роботі подальші? Дуже цікаві нові матеріали, такі як мікроцемент і ці можливості, про які було заявлено, тобто без використання плінтусів, повністю суцільні поверхні, матеріали метал, об'ємні штукатурки, ну досить багато всього цікавого. Хочете сказати, що ці матеріали настільки легкі в використанні, що навіть ми, жінки, можемо їх освоювати? Ну, чесно кажучи, я не задумувалась над тим, щоб освоювати самі матеріали, тобто, щоб наносити їх вручну. Тобто, я займаюся дизайном інтер'єру, я збираюся використовувати ці матеріали в своїх інтер'єрах. Дуже зацікавили матеріали, ну, тобто, це друга частина, ще я не почула, в принципі, нічого, але матеріали екологічні на основі вапна дуже цікавить мене. Ну, тобто, ті матеріали, які не містять акрилу в собі, а містять вапно.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як художник і людина візуального світу, яке майбутнє у цього тренду? Чи українці готові до таких ноу-хау і чи буде це користуватись попитом в Україні? І чи має це майбутнє? Буде і має майбутнє. Ми маємо дуже великий потенціал, тому я вважаю, що це має майбутнє і наші виробники будуть на перших місцях в світі. А ще скажіть, будь ласка, з досвіду, такі техніки більше створюють затишок, чи все ж таки є холостяцькими? Які саме? Так, є багато різних технік, які були представлені, вони як можуть бути такі, як мікроцемент. Мікроцемент можна обіграти якось і додати затишку, навіть не дивлячись на те, що це така так, якби брутальна чоловіча фактура, але все одно її можна застосовувати по-різному. Тобто багато є дизайнерів, є фантазія, потенціал величезний, тому це має застосування різне, дуже різне. Як ви вважаєте, використання означених матеріалів та фактур – це більше данина моді, чи люди все-таки відчули їхню практичність? Ну, в якоїсь мірою це, можливо, і данина моді, але практичність однозначно, тому що якщо матеріал є зручним у використанні, якщо матеріал є практичним, то відповідно, тобто це є потреба ринку. Якщо ринок відповідає збільшенням попиту, це означає, що матеріал затребуваний, що він потрібний. А ви в своїх роботах вже використовували матеріали файдаль, декоративні штукатурки? Так, штукатурки під камінь, під цемент, ну, звичайно. Супер. Венецію, я думаю, її використовували всі. І, ну, тобто і файдал, і, ну, тобто так, використовувала. Наскільки зараз від замовників іде запит на декоративну штукатурку? Чи досі хочуть клеїти обої? Ну, запитують, але коли запитують, можемо. Для цього є дизайнери. Дизайнери є для того, щоб радити, для того, щоб тримати людей в курсі світових останніх тенденцій, в курсі розвитку. Тобто для цього існують дизайнери, тому ми можемо, маємо право радити. Доброго дня, можна з вами познайомитись? Можете розказати, як ви познайомилися з продукцією «Файдаль»? Перший раз люди. Люди купили в епіцентрі і звернулися до нас, що ми зробили роботу. І на початках ми так, якби, ну, так ігнорували трошки, а потім попробували нормально. Ви задоволені, так? Ну так. Ні, ну «Файдаль», розумієте, за останні роки піднявся. Дуже підняв. Нас запросили в Київ, ми були в Києві, то я думав, що нас не здивують. Я здивувався. А ви вже особисто використовували так, матеріали? Так, звичайно, звичайно. Розкажіть, будь ласка, свої враження від заходу. Щось нове змогли для себе підчеркнути для подальшої роботи? Ну, я завжди на таких закладах, що знову якісь ідеї, знаєте, цікаві, ми подивилися на зразка. Ну, є, завжди є на що подивитися. Так що завжди в захваті. А думаєте, українці вже готові до використання таких інноваційних методів? Ну, як зараз стилі лови? Так. Багато так. Так, я думаю, що вже багато. Можливо, не так поширено, але вже щораз тим більше. Як ви вважаєте, асортимент компанії «Файдаль»? Дуже великий. Як ви вважаєте, в змозі асортимент компанії «Файдаль» задовольнити будь-які нестандартні запити замовників? Так, думаю, що так. Отже, пані Олена, ваша активність не залишилась невиправданою. Непоміченою, так. Можемо вас привітати з перемогою в дизайнерському батлі. І вітаємо вас. Дякую. І можете похизуватися, що ви виграли. Саме найцінніше – це грамота. І також цінні подарунки від компанії «Файдаль». Це фартушки. Цьому ми не йдемо застосування. Ось така декоративна, та звичайно, декоративна штукатурка. І оце дуже цінний подарунок – це шпатель. Ну, тобто це є. Привіт для творчості. Привіт для того, щоб задекорувати собі стіни вдома. Надіюсь, вас надихнає ця перемога і бажаємо вас шаленого розвитку у ваших зайнятостях. Дякую. Дуже вам дякую. Дякую вам. Доброго дня. Можемо ми з вами познайомитися? Можете розповісти, чим ви займаєтеся? Доброго дня. Так, мене звати Олена. Я дизайнер інтер'єру. Але знаєте, що саме цікаве? Те, що завдяки «Файдалу», декоративним штукатуркам та фарбам,
я і з'явилася дизайнером в цій сфері. А давно ви познайомилися з торговою маркою? З торговою маркою, 8 років. Це гарантовано. І лише 2 роки я працюю в дизайні. Але, так як я сказала, поштовхом була саме ця декоративна штукатурка. Супер. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від сьогоднішнього заходу. Що сьогодні, можливо, ще нове для себе підчеркнули для роботи? Знаєте, от мене дуже здивував Дмитро. Він показав і знову нам доказав, що з цими матеріалами ми можемо зробити будь-який ефект. Що ми хочемо, все можливо. Ну і так, ми дуже чекали на мікроцемент. Ми його побачили і ми його будемо використовувати. А часто замовники запитують про ці фактури, про ці методи? Запитують, їм цікаво, а як воно, а як, скільки там потрібно зробити нанесень, а як воно миється, а яка гра кольорів. Вони не тільки хочуть побачити гарну картинку, вони хочуть зрозуміти, як це все наноситься. Тобто українці вже компетентні і так, знають про це? Вони знають, заказчики і замовники, дуже багато. Чи рахуєте ви себе більш успішнішим і компетентнішим дизайнером, адже ви працюєте в місті, в атмосфері міста, яке є спадщиною ЮНЕСКО, і це мусить надихати? Так, надихати мусить, але я вважаю, дизайн, також майстри-декоратори наші, це воно з'являється десь всередині. От як Дмитро каже, я йду, побачив, зрозумів, воно повинно бути так. І немає різниці, з якого ти місця, де ти, воно все зароджується всередині. І я бажаю всім натхнення, кожній людині, щоб вона дивилася на своє місце, і її воно надихало. Зараз ми спілкуємося з провідним майстром Дмитром Ширяєвим. Доброго дня. Доброго. Розкажіть нам, будь ласка, про захід, який сьогодні відбувся, і що вами було презентовано? Ми сьогодні провели коуч-сесію в місті Львів на базі матеріалу торгової марки «Фейдал». Собственно, непосредственно от самой торговой марки «Фейдал», на которой, сейчас у меня была задача это представить известковую линейку материалов в каких-нибудь эксклюзивных техниках, типа арт-бетон, либо гранжевых техниках, в тех, которых непосредственно работает моя мастерская, то есть, что мы успешно и совершили. Супер. А скажіть, будь ласка, на яку аудиторію розраховані ваші інноваційні оздоблювальні матеріали? Та які їх перспективи використання в майбутньому? Смотрите, здесь получается история какая? Здесь аудитория, прежде всего, это, конечно, дизайнеры, то есть не сколько мастера, сколько дизайнер, либо, как это называется, конечный потребитель, то есть непосредственно сам заказчик, потому что как и техники они на самом деле эксклюзивные, фактуры имеют в себе, возможность нести больше атмосферности, больше характера в интерьер, то есть если человек должен захотеть и непосредственно либо же включить в проект, либо заказать в себе как акцент какой-то себе в интерьер. Мне не стоит особой цели научить кого-то чему-то, потому что, как я уже говорил на самой коуч-сессии, что основной посыл заключается в том, чтобы спровоцировать в людях именно желание самореализоваться и желание привнести, может быть, даже что-то более свое, более даже, может, интересное. В этом заключается моя миссия. А як давно ви працюєте з торговою маркою «Фейдал»? З «Фейдалом» я працюю второй год. Декоратором я вже хожу. Декораторах я вже хожу 15 лет. А з «Фейдалом» второй год. Супер. А розкажіть, будь ласка, про сам матеріал торгової марки «Фейдал». Наскільки легко працювати вашою продукцією? В принципі, матеріал мало чим відрізняється.
отличается от тех же самых там, более итальянских там, аналогов, скажем так. Работать им легко, материал сам ну, по себе качественный, вот, в частности, известковые материалы, они очень ну, по качеству, по своему, по пластичности, по моменте нанесения работают очень хорошо, то есть меня как, ну, как мастера в своем деле, меня это все вполне устраивает. То есть, и, ну, как бы основная, конечно, фишка заключается в том, что мне больше всего нравится, что это наш отечественный производитель, то есть мы не берем это у кого-то, а мы это производим здесь у себя и имеем возможность как бы делать работу не хуже, чем те самые европейские, скажем так, наши конкуренты. И ну, здесь есть чем гордиться, я считаю. Скажите, будь ласка, де ви черпаєте натхнення для своєї праці і де підглядаєте новинки, можливо? Я новинок нигде не підглядаю, тому що как таковых для меня новинок не существует. Чтобы поймать вдохновение, поймать волну, я хожу в очень такие интересные заброшенные места, локации, где я наблюдаю вот эти все фактуры в реальном живую. Вот. Даже есть такой небольшой блог на ютубе, называется «Прогулки по заброшкам от формата 24», то есть где я нахожу вот какие-то интересные локации, проникаю туда, никакой криминальщины, никакого вандализма, ничего. И собираю, провожу фотосессию, собираю фактуры, которые меня заинтересовывают, ну, заинтересовывают, и там же я как бы сразу рассматриваю, как бы рождается техника, рождаются цветовые решения, то есть это все как бы берется из реальной жизни, то есть это окружающие среды. Мені, як не дизайнеру, не майстру, процес нанесення виглядає досить неоднозначним. І як вам вдається з цих різних хаотичних рухів створити от такі шедеври, створювати шедеври? Ну, смотрите, там виходить так, там виходить, ще раз повторюсь, когда я прибываю, то есть, ну, как бы техники, они рождаются, ну, это моя личная техника, я ее сам полностью придумал и разработал. То есть, держись, разработал я ее в процессе, как бы, лицезрения, это, ну, в натуре. То есть, я рассматриваю фактуру, ну, до мелочей, я смотрю, как вот, вот эти вот все слоя, как оно все это проявляется, и я уже, у меня в голове рисуется образ, какие я могу применить материалы, чтобы, как бы, проявить тот или иной слой, чтобы получить вот эту вот композицию, как бы, в массе, которая уже дает собой какой-то, ну, какой-то образ. Вот вы сами, как живой человек, вот выходите, допустим, по тому же Львову, вы смотрите вот на какие-то там, да, там, фасады, то есть какие-то, видите какие-то вот, ну, фактуры, которые, ну, скажем, у вас же есть такие вещи, которые вам нравятся, правильно? Вы смотрите, ну, класс, как картина, да? Вот это приблизительно то же самое. А так, чтобы, ну, какие-то новинки, я так пытаюсь сам быть новинкой, в первую очередь. Супер, дуже вам дякую. Да, спасибо. Давайте ще раз для покупців наголосимо, які матеріали є більш розхідними, які більш економні і щодо ціни. Ну, саме якби більш матеріал, який більш по ціні за квадратний метр, бо, ну, як правило, треба вважати ціну за квадратний метр. От, якщо брати ціну за квадратний метр, є, ну, самий економ варіант це вільє-декор. Вільє-декор виглядає дуже багато, ну, тобто це перламутровий ефект, тканина. Ціна банки, якби, якщо дивишся на банку, наче дорого, тобто там 5 літрів, десь 4 тисячі гривень стоїть. Але якщо брати ціну на квадратний метр, то з цієї банки за 4 тисячі гривень квадратний метр вийде десь максимум 60 гривень квадратний метр. Якщо брати по більш то, що саме дороге, саме дорогі на сьогоднішній день – це метал. Метал – баночка маленька, в залізі 2 кг, в міді і алюмінії – по кілограму. Ціна одної банки, вони всі в однакову ціну, ціна одної банки – 1950 гривень, якщо мені не з пам'яті все нормально. Виходить з нього при самому мінімальному нанесенні максимум 4 квадратних метри. Тобто ціна одного квадратного метра – 500, а то й більше. Середній якби, сегмент, ну, із дешевих ще, взагалі, любих перламутрів, які у нас є, там вельвет матовий, лава, магія, санфарба, елегант-фарба, вони всі, як правило, варіруються від 50 до максимум 70 гривень.
От. Середній сегмент – це штукатура. Це такі штукатурки, як Максі, Міні, Травертін. Що акрилове, що звісткове. Там ціна крутиться від 150 десь до 300 гривень за квадратний метр. Все залежить від фактури. І не потребує обложки? Ні, в смислі обложки. Закривається зверху воском. А, подложку. Шар. Початковий шар. Подлог. Якщо брати ті перламутри, що я розказав, там початковий шар по-любому должен виготовлений бути під покраску. Тобто без ніяких царапин, вибоїн, без нічого, бо матеріал тонко склеєний, він все повторить. Штукатурки вже, мармарин міні, максі і травертін. Міні бажано, щоб було виготовлено, бо він хоч і штукатурка, але він тонкошаровий. Там дуже мілке зерно мраморне. Но там треба виготовку, ну не в ідеалі, як під покраску, але там теж перепадів великих не повинно бути, царапіних теж, вибоїн таких сильних не повинно бути. Якщо брати максі і травертін, там вже легше. Там, так, да, там виготовка на травертін, ну, головне, щоб не було великих ям і сильних вибоїв. І по плоскості, щоб це була рівна стінка, а не так, що вона десь завалена чи що. Mm-hmm. Щоб не рівняти цю стінку майстру матеріалом, коли це можна зробити дешевою шпаклевкою. Там, так, да, там вже легше. Там вже не такі до поверхні прискіпливі відношення, як у тонкослойних матеріалів. Mm-hmm. То з якого матеріалу ви би порадили майстрам, які тільки навчаються, хочуть освоїти от всі ці методики, з якого матеріалу ви порадили починати навчання? Ну, дивіться, це якби стиль нанесення старий вже, йому вже 300 років в обід. Це Марсель. Ну, хто як на майстрі кажуть, Марсель, я його називаю Марсель. Є така штукатурка у нас, Інен-Шпатель. Вона використовується для внутрішніх робіт. Якби навчитися робити з неї Марсель, ну, я думаю, якби те, що должен почати робити майстер. Коли він пойме, як робиться Марсель, коли він зробить пару об'єктів, вже буде заробляти гроші, тоді вже можна переходити до більш складних варіантів. Особо по складності не сказати, що воно складніше, ніж Марсель. Просто треба зрозуміти, як іде процес. Це перламутр, такий як Вільвер де Корн. Тож його швидко можна освоїти і заробляти на цьому гроші в нанесенні. Далі теж якби не дуже по сложності це магія. Там теж робиш той же самий Марсель, як штукатурки. Просто накручуєш її. Уже трошки сложніше, там треба якби вкурити, як воно повинно робитися. Це все, що з пісочками у нас. Це такі матеріали, як санфарба, це такі матеріали, як оліган-фарба, ну і лава. Там уже йде всередині наповнитель, там уже треба розуміти, як воно робиться. Далі по складності вже йдуть штукатурки такі, як венеціанська штукатурка, такі як мармарин міні, такі як мармарин максі, такі як травертін. Там теж треба техніка нанесення. Не забувати, що на зразку це одне, а стінка це не зразок, вона здорова, велика. Ти на ніс пішов ліворуч, а внизу у тебе сохне. Тут ну, саме вже якби складне. Що там? Туди ж можна віднести метали, туди ж можна віднести мікроцемент. Мікроцемент він так сильно в сложності нанесення, якщо чоловік вміє ну, працювати тим же самим мармаріном Максі, Міні, там, травертином, воно сложності особої такої немає. Там просто є багато нюансів, бо це підлога. Підлога і підлога переходить в стіну. Тобто, наприклад, душова, який злив іде прямо в пол. От, тобі треба зробити підлогу, тобі треба перейти на стіну. Всі примикання, всі угли внизу, вони повинні відроботити чітко бути. Тому що при таких дизайнерських рішеннях ніхто, як сьогодні Діма казав, ніхто плінтуса прибувати не буде. Звісно, у тебе примикання пола до стіни повинно бути ідеальне. А так як це пол, то ж те, що Діма сьогодні казав, якщо ти наніс 2 метри сюди на себе вже, то ти повинен розуміти, що туди ти вже не вернешся, поки воно не висохне. Якби, в общем, так. Розкажіть нам ще, будь ласка, про захід, який сьогодні відбувся, і так, це вже ми так. А скажіть, будь ласка, на яку аудиторію розраховані ваші інноваційні оздоблювальні матеріали та які їх перспективи використання в майбутньому?
аудитория, как бы, вообще оздоблены наши материалы на широкую аудиторию. Как бы, есть люди, которые сами хотят делать, есть люди, которые нанимают мастеров, есть люди, которые не только нанимают мастеров, еще и нанимают дизайнеров. О, как бы вся аудитория подходит. Сказать, що декоративний матеріал це може робити тільки майстер, да, якщо якийсь сложний мрамор, то це понятно, цьому треба вчитися, це майстер робить. Ну якщо щось просте, я думаю, якщо люба людина, в якої руки, він щось руками в своєму житті робив, йому показати, і він це навчиться. Це приклади багато у нас. На епіцентрі часто купляють люди, там, їм предлагають його майстра дати, ні, я хочу сам. Він дивиться ролики в інтернеті, пробує десь там, тому робить стає, робить стінку. Так, да, може з першого разу в нього не прийде. Воно виходить у нього, ну може не так, як він хотів, ну так, як це зробив сам. Може ж перероблю, як думаєш, через років 5 перероблю, я зробив, так, да, знаю, де там є які проблеми вже. Я вже зрозумів, як воно робив, але я зробив сам, чоловіка гордість вже є. Це ж мені не хтось робив, а я лично. А скажете ще, наскільки, на вашу думку, декоративні штукатурки є практичнішими за інші аналоги матеріалів? Декоративна штукатурка, вона по-любому, по моєму мненню, практичніша, чим обої або покраска. Як не крути. По-перше, вигляд – це зовсім другий вигляд. Раз. І по-друге, ти краску тільки кольором можеш гратися. Раз. Обої, от тобі італіанські, вони іспанські, амірі, неважно, які обої. Тобі теж ти ограничений. У тебе є от таке, а як в одному фільмі взагалі, у вас таке є, блудочки такі з перламутровими вулицями. Нема, будемо іскати. Декори цю проблему рішають. Надо тобі отак, надо тобі отак, надо тобі отак, надо тобі отак. Любу проблему на сьогоднішній день, любу забаганку дизайнера і клієнта при помощі декоративних матеріалів можна рішити. Любу. І скажіть, що, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього заходу? Заход мені сподобалося, це ми другий раз проводимо поруч сесію. От, сподобався захід, якби прийшло немало людей, було живе спілкування між собою, тобто питання ставили, да, прийшли дизайнери, прийшли майстри. Майстри є, які новачки, є, які вже, я знаю багатьох, які вже давно працюють. От, приємно чути, що люди працюють давно, і вони ж теж працювали не тільки моїм матеріалом, вони вже мають опити і Італія, і іспанські матеріали, і там Польща. От, і вони кажуть, що твої матеріали якби дуже-дуже навіть на сьогоднішній день на високому рівні з любими аналогами не українського виробництва. Так, до речі, всі дякували вам і були дуже втішені вашими наставновами і порадами. Я майстрам одне, дизайнерам одне можу сказати. Дизайнери повинні собі якби одне. Любе, що вони можуть придумати, все це можна зробити матеріалом торгової марки Федер. От, майстрам, я теж кажу всегда, не стійте на місці. Ви навчились крутити цей Марсель. Не треба його 5 років крутити один Марсель. Треба постійно бити. Коли виходить раз, якщо може зробити одна людина, це може зробити, значить, друга людина. О, це не таке, що це картина Пікассо, чи щось таке, що ну, він один був такий, і зараз там його ніхто не може повторити. Ні, це сложно, але не на стикі. Раз робиш зразок, не виходить, два робиш зразок, не виходить. Кожен зразок аналізується. О, дивиться, де у тебе виходило. Все одно на якомусь участі зразка є те, що ти хотів. Тобі просто треба зрозуміти, як ти це зробив отам. Коли ти другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий зразок, на десятому зразку ти вже повністю поймеш, як ти його робив, і спокійно можна це робити. Головне не боятися і не зациклюватися на одному матеріалі. От мені я відкручу, гроші заробляю, да і все. Є набагато більше можна грошей заробляти, використовуючи другі техніки і розвиваючись як майстер на одліколі. От слухачів сесії ви запрошували до вас на студію, на, скажімо так, приватні заняття від вас. Так, я всім... А може ви запросите ще наших онлайн-глядачів? Онлайн-слухачам, глядачам, всім кажу, місто Київ, вулиця Вацлава Гавала, зараз називається... Вацлава Гавала зараз, була раніше Лепсе, номер 8. Заздалегідь, будь ласка, перезвоніть. Середа, четвер, п'ятниця. Кожен день, ну, кроме
праздників. Ми готові прийняти людей, показати, навчити, за один день же може ні. Все це безплатно, ніхто гроші за це не бере. Матеріали, які хочеш, цвіта, які хочеш закрити, досок у нас хватає, інструмента гора. Радушує своє гарантує. Супер! Класно! Дякую!